партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 28 вересня – багатий на історичні події. Зокрема, цього дня у світі відкрили перший ломбард, у Фінляндії дозволили одностатеві шлюби, а в Україні відзначають День машинобудівника. Якою ж буде погода в Тернополі та області цього дня, дізнаємось за мить. Мене звати Діма. Я зараз зачитаю прогноз погоди на 28 вересня. По області буде хмарно та без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та місяцями в повітрі заморозки від 0 до 3 градусів морозу. День 8-13 градусів тепла. По місту. Добре. Привіт, мене звати Віталік. Я скажу вам погоду по місту. По місту буде хмарно та без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 1 до 3 градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки в день 9-11 градусів тепла. Такою буде погода 28 вересня. Крім того, синоптики попереджають про перші заморозки. Отож, готуйте тепліший одяг, а ми з вами зустрінемось на телеканалі ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.